экономическая зона на Донбассе – это пустозвонство и популизм. Никакой там не, какая может, вот смотрите, там стреляют снаряды, летят пули, свистят, они экономическую зону делают. Да я чул это звернение, послушайте, это в лучших традициях Петра Порошенко. Вот такое впечатление, что мы с президентом живем в разных странах, понимаете, в разных Украинах. У нас команда специалистов, профессионалов, людей, которые понимают, как управлять страной, а не катаются на самокатах и служат каким-то заокеанским хозяевам. На лыжах я люблю кататься. Вот вы, кстати, спросили за хобби. Вот очень люблю кататься на горных лыжах. А готувати вы умеете? Готувати? Нет. Готувати? Ну, готувати? Ну, хоть что-то готовили в своем жизни? Ну, конечно, что-то готовили. Ну, что, это умеете, да? Я вітаю мешканців Одеси та Одеської області. Мене звуть Марина Аксьонова, і сьогодні про головне. Бідні країни, бідні технології. Передвиборчі перегони добігають кінця, будемо робити висновки, що це було. Факти використання кандидатами від провладної політичної сили так званого адміністративного ресурсу, сіток, підкупів та політичних туристів – то, як кажуть, тільки квіточки. А ще клони, замовні соцопитування, погрози, шантаж та навіть замахи на життя. Не дивно, що найбільш нахабні ці дії спрямовані проти політсил та кандидатів, які є лідерами виборчих перегонів. Гостем нашої студії сьогодні буде саме один із лідерів нашої регіональної команди від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», кандидат у депутати Одеської міської ради Віктор Баранський. Я вітаю вас, Вікторе Сергійовичу, у нашій студії. Доброго дня, доброго дня. Дуже приємно. Перед тим, як ми будемо говорити про якісь такі загальні теми, які турбують саме представників вашої політичної сили, мені б хотілося, щоб ми подивилися невеличкий такий репортаж, як проходили вибори, ну, безпосередньо в Одеському регіоні. Давайте подивимось. В реєстрації відкриття кримінальних справ, загрози кандидату його близьким і членам команди – це ланки одного ланцюга. Наприклад, офіси Одеської міської та обласної організації «Опозиційна платформа за життя», а також помешкання лідерів політсили Миколи Скорика, Віктора Баранського та Віталія Саутьонкова силовики обшукували протягом двох днів. Чорноморською невідомі облили штаб партії «Опозиційна платформа за життя» червоною фарбою. В Одесі розгромили намети Європейської солідарності, а біля автозаправки в селі Курган Біляївського району підірвали автомобіль кандидата в депутати від партії «Батьківщина». Мета цих дій – тиск на представників провідної політичної сили регіону. Цей перелік можна продовжити ще довго. За офіційною інформацією Національної поліції, за фактом порушень Виборчого кодексу та проведення передвиборчої агітації відкрито вже 475 впроваджень. Крім цього, поліцейські розслідують 102 кримінальних провадження щодо хуліганських дій, пов'язаних з виборчим процесом. Але згадайте, бодай, одну справу, яку було б доведено до судового вироку. Згадали? Я також ні. Вікторе Сергійовичу, як ви можете прокоментувати все, що відбувалося на цих перевиборних перегонах? Таке враження, що наступні вибори чи передвиборна наступна кампанія, то будуть людей просто відстрілювати. Ну, як я можу характеризувати? Чим некомпетентніше, чим неефективніше власть центральна, тим більше буде бардака, беспредела и безлада. То, что мы видим сейчас на местных выборах. Рыба, как говорится, гниет с головы. И те методы, которые применял Порошенко, сейчас применяет власть слуг народа. И даже можно сказать, эти методы еще, они еще ухудшились, стали жестче, опаснее. Уже, то есть уже идет на грани жизни и смерти. Беспредела стало больше. Но, к сожалению, все это является результатом власти, зеленой, так сказать, власти. Вот. 346 уголовных дел открыто. Скупки, сетки по скупкам работают в полный ход. Снимаются неугодные кандидаты, неугодные там партии, как блок Дмитрия Голубова, сам Дмитрий Голубов, как кандидат в мэры. Я представляю партию «Оппозиционная платформа за жизнь». Но я считаю, что должно быть честно. И все кандидаты в мэры должны быть допущены к участию в избирательной, к избирательной гонке. Мне хочется, чтобы к выборам были допущены все партии, все кандидаты в мэры. А когда у нас зеленая власть сегодня решает, кому можно участвовать в выборах, а кому нельзя участвовать в выборах, это говорит об их заангажированности, о власти. А может, это они просто боятся? Конечно, они боятся, потому что им никто не верит уже. Все поняли, что они всех обманули, эти слуги.
итоге. Все поняли, что это все вранье, провокация и обман. И что никто не собирается делать жизнь лучше, и что они все, это Порошенко в более усовершенствованном варианте. Уже все это поняли. Никто за них голосовать не будет, за этих слуг. Поэтому они вот включают такие вот беспредельные методы для того, чтобы хоть как-то там завоевать какие-то проценты для своей политической силы обманщиков. Вот скажите мне, будь ласка, вы 5 років працювали в Одеській обласній раді, в опозиції. Як вам працювалося в опозиції? В опозиції працювалося нелегко, я вам хочу сказати. Нелегко. Ми вначале боролись з Порошенко, потім боролись з цими слугами. Вот. Нелегко, але тим не менее ми успели дуже багато всього зробити. Ми успели вирішити огромне кількість питань не тільки в Київському районі нашого міста, хоча він був пріоритетний для мене, вот. Но і в інших районах нашого міста і області. Вот. Ну, Київський район, звісно, це той район, який для мене родной, і мы стараемся делать как можно больше там. Мне верили за него отвечать в рамках нашей партии «Оппозиционная платформа за жизнь». А саме тому вы переходите зараз, балотуетесь у міську раду? Да, но видите, мне поручили отвечать за Киевский район, поэтому я иду в городской совет от Киевского района, первым номером от Киевского района партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Со мной идут мои единомышленники, это мои коллеги по партийному цеху. Они идут и в городской совет от Киевского района, и в областной совет от Киевского района, и в районный совет. Точно так же мы поддержим кандидата в мэры Николая Скорика, который выдвинула наша политическая сила «Оппозиционная платформа за жизнь» в мэры. Потому что наша политическая сила, Марин, вот вы поймите, очень важный вопрос. Наша политическая сила никогда не предавала своего избирателя. Как это сделал Порошенко, как это сделали слуги народа. Мы всегда планомерно, системно отстаивали интересы русскоязычного населения нашей страны. Отстаивали мир на Донбассе. Мы отстаивали снижение тарифов. Мы отстаивали отмену медицинской реформы. Все то, что слуги сейчас в продолжение Порошенко продавливают, мы совсем с этим боремся планомерно и системно. У нас команда специалистов, профессионалов, людей, которые понимают, как управлять страной, а не катаются на самокатах и служат каким-то заокеанским хозяевам. Мы все служим украинцам. Мы украинцы, и хозяев у нас нету. У нас хозяин только один. Это украинский народ. И мы действительно всегда руководствуемся в первую очередь интересами нашего народа. Поэтому для нас приоритет – это снижение тарифов, отмена медицинской реформы, восстановление мира на Донбассе, восстановление нормальных торговых отношений со всеми нашими странами-соседями. Ведь эти, посмотрите, эти слуги со всеми перессорились. Вот. Восстановить нормальные отношения и работать, зарабатывать, как это всю жизнь было. Наша страна, у нас отличная страна, замечательная страна. Мы страна-транзитер. Мы страна не только аграрная, как нас хотят сделать слуги, исключительно аграрная страна. Нет, у нас высокие технологии, у нас огромное количество заводов. Порты. В Днепропетровске, порты, само собой, в Днепропетровске, в Харькове, высокоточное производство, которое сейчас хотят китайцы, америкосы там растащить. Вот. Порты – это вообще, это наша жизнь, это наша история, мы морской регион. Вот. Все это слуги сейчас уничтожают, разбазаривают, отдают за копейки. Вот этому всему беспределу нужно положить конец. Наразі слуги поїхали на Донбас, і в своєму опитуванні президент сказав, що на Донбасі створять вільну економічну зону. Тему вільної економічної зони я пам'ятаю, Микола Скорик піднімав ще на початку, як він зайшов в парламент. Чому? Та не тільки, коли зайшов в парламент. Николай Скорик підіймав цю тему, ще коли були перші місні, ну, предыдущі місні вибори 5 років назад ми цю тему підіймали. Ну чому там можна, а в Одесі нельзя? Не можна таке створити. Та я вам скажу, тому що економічна зона на Донбасі – це пустозвонство і популізм. Никакой там, какая може, вот смотрите, там стріляють снаряди, летять пулі, свистять, вони економічну зону роблять. Ну это ж смех, куром на смех. Ну на кого это рассчитано? Ну скажите, какая свободная экономическая зона? Вы мир на Донбассе, слуги. Вы, если сами не можете мир сделать, значит отдайте тогда профессионалам. Виктору Владимировичу Медведчуку и Юрию Анатольевичу Бойко. Они знают, как сделать мир. Они уже в переговорах. И отдайте это, сами не можете, отдайте профессионалам. Через месяц будет мир на Донбассе. Через месяц. Они же не хотят. Они не хотят, потому что им их хозяева. Западные. Они им сказали, мира на Донбассе быть не должно. Делайте войну. Вот он и делает войну. Нам рассказывает всякие истории, что там не стреляют. Все там стреляют. Никакого мира там нету. Ну, слуги наразі поїхали, и никто не стреляет. Слушайте, там все стреляют. Они просто это замалчивают. А навіщо вони там как было, как была очень тяжелая обстановка. Так и вы поезжайте на Донбасс, спросите у людей. Они вам скажут, у меня родственники на Донбассе живут. Они вам расскажут, что там. Все это вранье, понимаете, зеленое.
Вот. Как были стрельба, так и осталось. Как можно оценивать? И решить эту проблему, если слуги не могут ее решить, значит, пускай дадут нашим лидерам, и они ее решат, через месяц не будет войны. Не будет войны, будет экономический рост. Будет экономический рост, будет повышение пенсии, повышение зарплат и развитие экономики. Як взагалі можна оцінювати цю поїздку перед виборами слуг? Популізм? А як ще можна оцінювати? Люди не можуть голосувати. Тобто за президентські вибори вони могли голосувати, віддавати свої голоси. Да. А наразі їм заборонили. Чого ж ви поїхали, якщо там така ситуація? Слушайте, це саме банальний популізм. Слухайте, слуги народу нічого, крім популізму, не вміють робити. Вони не вміють руководити країною. Вони вміють знімати красиві ролики, робити якісь фуфла соцопроси і... кататься на самокатах по кабинетам. Вот все, что умеют эти услуги. И уже все это поняли, все в этом разобрались. Поэтому никто за них голосовать не собирается. А це опитування, яке проводив президент, це звернення до українського звернення? Собирається зараз провести цей запрос. Це самий обыкновенний популізм, такий же самий. Ви звернення чули про президента? Да, я чула це звернення. Послушайте, це в лучших традиціях Петра Порошенка. Вот таке впечатлення, що ми з президентом живемо в різних странах, понимаете, в різних Українах. У нього все хорошо, все розвивається, нічого не розвивається, президент, нічого не розвивається. Ви страну в пропасть далі толкаєте. О якому розвитті йде речь? Может, его так это разные, а соцопросы, это вообще ерунда. Ну, при чем тут конопля? Вы лучше бы спросили у людей, самый главный вопрос. Хотят ли они, чтобы слуги народа и президент ушел в отставку? Я вас уверяю, большинство ответит, что они этого хотят. Виктор Сергеевич, у вас знают как политика. Да. А у меня такая пропозиция. Давайте я задам несколько питань, чтобы люди узнали вас как людину. Можно? Можно, конечно. Ну, скажите, будь ласка. Ви людина, яка займається вже декілька років політикою. Ви амбіційна людина? Я амбіціозний чоловік, коли це стосується інтересів моєго міста, моєго району, моєї сім'ї і моєго регіону. В цих питаннях я амбіціозний. А що стосується личних, ну стараюсь, знаєте, як амбіції йдуть рука об руку з гординею, а гординя – це великий гріх. Тому, якщо це амбіції в інтересах других людей, то это хорошо. А если это личные амбиции, то я считаю, что это где-то уже на грани с грехом. Я пригадаю вам одну историю. Багато політиків роблять добрі справи, з'являються камери, вони все-все знімають. Є теми, які ви не хочете, щоб знімали ЗМІ, щоб показували сюжети. Є такі теми? Звісно, нет таких тем. Нет? Звісно, таких тем нет. Питаю. Нагадаю вам, коли ви у 2015 році йшли, балотувалися до обласної ради, є таке село Свердлово, нині Іваново, Комінтернівський, нині Елиманський район. І був там такий хлопчик, Ігор Чумак, який дуже хворів. Хворів, він втрачав, там, ну, дитина дуже хвора була, і все село всім селом збирали деньги. Кошти, да. По хатах да. ходили. Йому потрібна була там, дуже важка да. нейрохірургічна операція, якась да. медична пластина, ну, яка безумні кошти стоїть. І звернулися до вашого фонду. Люди думали, що ви теж приймете участь яку, там, щось підкинете, як то кажуть. Але я знаю, що ви взяли реквізити, і повністю на наступний день люди знали, що ви повністю все сплатили. Оцю медичну пластину, операцію і так далі. Село усе було в шоці. Ні одного повідомлення у ЗМІ не з'явилося. Чому? Знаєте, як? Ну чому? Смотрите, я не специалист, смотрите. Там была такая явка, потому что батьки вышли, наступного там было чудень села, вышли, обратились до селян. Все село за вас тогда, ну, проголосовало, и, мабуть, ну, это было дуже приємно. И хочу сказать, что дитина наразі здорова, она ходит до школы. Слава Богу. Она ходит до школы, все прекрасно, и люди... Только не вона, это он, да. Дитина. Ну, как-то да, режет слух трошки, ну, это же парень. Это парень, поэтому это он, да. И еще приятно, что люди до сих пор вам кажут за это дякую. И все ж таки репортажей не было. Вот чему, что вас зупинило? Ну, інший там кандидат, ну, мабуть, від слуг народу, вони там пиаряться, ну, на чому завгодно. А тут така справа. Смотрите, Марин, я не спеціаліст в Библии, но я помню, что там есть слова, которые говорят о том, что добрые дела нужно делать в тишине.
Вот. И хочу сказать, что это, наверное, одно из тех дел, которые значит, я принял решение сделать в тишине. Вот. Поэтому... Дякую вам за це. Ну, поэтому вот так, да. Но с другой стороны, как политик, я прекрасно понимаю, что все держать в тишине не получается. То есть надо, чтобы люди как бы знали о чем-то. Но что-то оставляем, скажем так, за кадром. Да. Сколько вы годин працюете на добу? Слушайте, ну по-разному бывает. Ну сейчас много працюю. Сейчас часов по 14 працюю. А якщо ви відпочиваєте, що у вас там книжки, які ваші хобі? Чим займаєтеся вільний час? На книжки вже зараз, книжки я дуже люблю, я бажаю книжки інтересні. От. Класику дуже люблю. Люблю і сучасного Пелевіна люблю, Віктора. От. Із хобі що? Із хобі? Та брати гриби? Та зараз як-то щось... Та не зараз, не зараз. Зараз як-то, ні, ну літом на морі я люблю. Слушайте, я ж одесіт, послушайте, як це? У нас, кстати, проблема, що многі одесіти от літом не попадають на море. Одні туристи там їдуть, а наші всі земляки, как бы, у них нет времени, там, не доходить до моря. А я дуже люблю море і стараюсь літом при першій можливості попасть на море, на сонечко. Очень люблю наше Черное море, наш вообще Одесский берег. Не только город Одесса, но и за городом тоже. Вот, у нас, к сожалению или к счастью, за городом вода почище. Вот. Ну, а так мне на хобби не хватает времени. Добре, зрозуміло. Ви взагалі, якщо ось чогось хочеться, ви вмієте готувати? На лижах я люблю кататися. Тут, кстати, спросили за хобби. От дуже люблю кататися на горних лижах. А готувати ви вмієте? Готувати? Ні. Готували в своєму житті. Ну, звісно, що ти готував? Яєчницю. Це вмієте, так? Яєчницю. Ну як, смачно? Смачно. Яєчницю, звісно. Яєчниця – це взагалі істочник енергії, сили. Добре. Ще хочу вас запитати. От є такі, буває, такі ситуації в житті людини, коли опускаються руки. Хтось там, я не знаю, програв десь, там пішов, там напився, ще щось. У вас є така, яка може бути ситуація, щоб у Віктора Баранського опустилися руки? Честно вам сказать, у меня немного, пару раз в жизни руки опускались, но это было ненадолго. Это где-то, может, минут на 15. Ну, зраджували. Так, конечно, зраджували. Это все всех зраджували. Ну, не все всех, но всех кого-то когда-то зраджували. Понимаете, как это же? Это же часть жизни, понимаете? Все вот эти вот... такие переживания, как бы, через них все, я думаю, что проходили. Там кто-то чаще, кто-то реже, но... От этого никуда не уйдешь. Вот. И... Ну, мне, кстати, не от этого руки опускались. У меня, бывало, конечно, когда тяжело. Ну, прям, чтобы так опускались руки, там, может, раза два-три за всю жизнь было. Но ненадолго. Потом как-то привел себя в чувство, там, 15-20 минут, все, и пошел. Ну, а еще такое питание. Вот давайте перенесемся, десь там, на багато років вперед. Як би ви хотіли і де би ви хотіли провести свою старість? Ви всього досягли в політиці, в бізнесі? Я не всього достиг, совершенно ні. Як можна так говорити? Через 20 років, наприклад. Знаете, человек, который представ... сказал, что он всего достиг, он начинает уже, вот смотри, ты либо развиваешься, либо ты деградируешь. Нету как бы середины, понимаете? То есть, если ты остановился в развитии, то ты уже автоматически деградируешь. Поэтому тут нельзя никак говорить. Ты сказал, я всего достиг, ну тогда... Я так думаю, что на старость, як вы... Я просто точно достиг. Достижениями, понимаете, успех там в каких-то делах мирских, это достижение, наверное, более важное достижение, это что ты сделал не для себя, а что ты сделал для кого-то, это, повторюсь, это то, что называется построить храм Божий там, на том свете, это как раз все то, что ты сделал, у меня, знаете, есть мой близкий друг, он говорит, что мы ничего забрать на тот свет не можем. Но мы можем забрать на тот свет только то, что мы сделали не для себя, а для других. Вот это мы забираем на тот свет. И останнє запитання. Якщо у нас одна хвилиночка, якщо б ви могли щось змінити в своєму житті, і вам сказали би, хочеш, давай змінимо, ви б відмовилися від політики? Чи... От політики, відказався ли я б від політики? Ну, хороший вопрос. Ну, скорее, я бы, может быть, изменил бы свой политический путь, где-то подкорректировал.
Вот. Ну, не отказывался бы точно. Чому? Почему? Что сенс вашего життя? Не, политика, смотрите, смысл моей жизни в том, чтобы делать что-то хорошее для людей. И политика – это один из инструментов. Останнє, ви можете звернутися до ваших виборців, у вас є 15 секунд, ось ваша камера, будь ласка. Що, дорогі друзі, я призываю вас прийти, не пропускати вибори, прийти в це воскресенье на избирательные участки і дати свій голос за настоящую партію, партію українців, не тільки Одеського регіону, всього Юго-Востока і всієї країни, за партію «Опозиційна платформа за життя», підтримати наших кандидатів в Одеський городський, обласний, районний совет, підтримати нашого кандидата в мера Николая Скорика. І вместе з вашою допомогою, я думаю, що ми постепенно, маленькими шажочками переломимо цю зелену чуму, и постепенно выведем нашу страну на путь развития и благополучия. Дуже дякую нашим телеглядачам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом у депутати Одеської міської ради Віктором Баранським. Я вам вдячна. Хай щастить і здоров'я. Спасибо. До свидания.